Кава Жокей від справжніх професіоналів. Щоб робити кожен ранок українців добрим. Жокей. Розпочни з кави. Своєї кави. Паперове листування виливається українцям у копієчку. Адже з травня доставка одного лише листа коштуватиме близько 4 гривень, а це у півтора разу більше, ніж сьогодні. Та й це ще не все. Укрпошта піднімає ціни й на інші послуги. З 1 травня очікуємо зміни. В Укрпошті розробили нову стратегію розвитку на наступні 5 років. До 2022-го хочуть збільшити чистий прибуток утричі, тобто на 13 мільярдів гривень. Втілювати план збирається за рахунок фінансових послуг, міжнародного обміну та збільшення обсягу посилок. Та головне, щоб збільшити прибуток, поштарі хочуть ще й підвищити ціни. Універсальні послуги тепер коштуватимуть на 68% більше. За доставку друкованих видань регіональних ЗМІ «Укрпошта» підніме ціну майже на 54%, а загальнодержавних – на 65,5%. 3,5 мільярди гривень за 14 років на міст, що має поєднати Поділ із Воскресенкою та Райдужним масивом. Він вже став одним із найдорожчих в світі, а його ще навіть не добудували. Почали будівництво Подільсько-Воскресенського мосту ще далекого 1993-го. Проте швидко зупинили через нестачу коштів. Знову взялися будувати 2003-го. За 14 років відкриття переносили вже кілька разів. Цього разу обіцяють, що міст повністю почне функціонувати до 2020 року. І якщо його таки доведуть до ладу, він стане найдорожчим у світі. За попередніми оцінками, загальна сума витрат становитиме 400 мільйонів доларів. Якщо порівнювати із світовими велетнями, то найвищий міст у світі, розташований у Китаї, коштував 100 мільйонів доларів, а найбільший розвідний у Франції – 155 мільйонів. Одяг з України напряму до Європи. Експорт товарів легкої промисловості до Євросоюзу приніс країні цього року майже 600 мільйонів доларів. Поки у нас одяг Made in Ukraine днем з вогнем не знайти, нарешті товари мають попит у всьому світі. Звичайно, найбільший прибуток за країнами Євросоюзу – майже 600 мільйонів доларів. Адже більшість виробів з України надходить саме до ЄС. Друге місце, як і раніше, займає Росія. Вона купила товарів з України на суму 40 мільйонів доларів, незважаючи на обмеження та підвищення податків на митниці. У Білорусь експортували виробів на суму близько 8 мільйонів. Окрім того, українське купують у Казахстані, США, Грузії, Канаді, Молдові, Афганістані та Норвегії.